Бавовна в тимчасово окупованому Криму тепер під забороною. Самопроголошена влада півострова наказала засекречувати факти вибухів на військових об'єктах. Така інформація з'явилася у нашій розвідці. Ну а все тому, що в Криму серед росіян здійснювалася справжня паніка. Вони масово почали виїжджати з півострова, адже не тільки побоюються бути там, а й остерігаються ударів по Кримському мосту. Якщо інформація про вибухи такі просочуватиметься у ЗМІ, то наказ розповідати про вже відомі недопалки або ефект лінзи. От така, друзі, ситуація.